Міністерство оборони має багато недовіри за попередні скандали, і ми розуміємо, чому була така теза про те, про потребу сформувати нарешті довіру і у військових, і у суспільства до нового. А будемо сподіватися не тільки керівництва Міністерства оборони, а загалом всієї установи, щоб вона виконувала ті задачі, на які поставлені на Міністерство оборони. В першу чергу це забезпечення всім необхідним фронту і військовослужбовців Збройних сил України. А дуже непогана історія з приводу цифровізації ТЦК. Побачимо, як вона буде знову ж реалізована, оскільки мені здається, ця історія вже перезріла. Вона з 2014 року була необхідна, це розуміли військові, але чомусь вона не була реалізована. І ми стикнулися і під час повномасштабного вторгнення з тим, що військомати ТЦК не справлялися з тою кількістю людей, яка йшла до них. Ну і звичайно, про українського виробника, так як теж працював з дронами, я сподіваюся, що цей акцент буде вже належним чином знов сформульований, і рішення Верховної Ради і Кабміну будуть не частковими, коли ми приймаємо рішення на кшталт того, що ось тільки виробники, які зареєструвалися, вони можуть без податкування проводити. А ті, які не зареєструвалися, велика кількість військових досі замовляє напряму, і вона знову платить оподаткування з приводу дронів, навіть їхніх деталей. Я про це підкреслюю. Тому я сподіваюся, що ці рішення матимуть більш комплексний характер, і бажаю успіхів колезі, звичайно.